Районна влада звітує перед громадою, що зробили, аби життя стало кращим. Кам'янець-Подільський район – найбільший в області. Тут проживає майже 70 тисяч людей, працюють потужні промислові підприємства. Саме показниками в промисловості Кам'янеччина пишається найбільше. Флагман нашої промисловості – це подільський цемент, який сьогодні перебуває в непрості часи. Сьогодні на заводі завершується реконструкція лінії по виробництву цементу з мокрої схеми на суку. Це дасть можливість збільшити виробництво цементу до 3 мільйонів тонн в рік. В першу чергу, що саме найкраще, це покращиться екологія, собівартість буде цементу дешевша. Має район і потужний агросектор, хоча в цьому році кам'янецькі господарники спрацювали не на повну силу, констатує губернатор. Деякі господарства звітують про дуже низьку врожайність зернових – не більше 25 центнерів з гектара. А тваринницька галузь району кульгає ще більше, каже голова облдержадміністрації. На 300 тонн зменшено виробництво молока, тож працювати місцева влада має над чим. Обласна обіцяє допомогти. Він має велику підтримку з боку обласної державної адміністрації і на слідуючий рік він обов'язково буде в тому числі мати таку саму підтримку, не меншу, як і цього року. Тепер на Кам'янеччині побільшало героїв. Почесне звання мати героїня і орден з рук губернатора отримали 7 багатодітних жінок. Нагорода їх шукала довго. Практично 5 попередніх років діючої влади центрального рівня взагалі не доходили руки до цієї категорії людей, до наших матерів-героїнь. Дорогі наші матері, ми хочемо щиро від імені президента України Віктора Федоровича Януковича, саме він підписав дане доручення, щиро привітати вас з врученням такого почесного звання. Андрій Макогон, Олександр Галянт для Подільської панорами.